останню так коло дзеркала і поправ себе так. Поправ, подивися на себе в дзеркальце. Сірішка, відійди. З кадром. Ще сховайся. Так, подивися, що на себе там дзеркальце хорошо. Поправ туди бантики цим. Все? Подружки заглядають. Самі хочуть теж. Аж мека їх хоче. Ловіть букетик сьогодні, як буде Альона кидати. Я зловлю. Ти на часи покажи. О, ти грала, ти сьогодні не буде. Що, Андрій? Тоді ще поправити, бо це ж так. Ой, де ви букет жениха є тут? А букет же там невесты же. Ні, букет оцей, що він з цвітами буде йти. Ні, таку внизу, таку через це. Тепер... Не треба, щоб букет, тому що були оба гарні. Покажи йому так, во. Лиха. Готові, так? Все, стартуй. Подивіться сюди, опусти. Хорошо. Так, а мама буде благословляти? Вже нема, він думає. Гарний торт. Передай. Хорошо, за каждую ступеньку. А вот уже раз, два, три, хорошо, четыре, пять, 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 пять ступеньков. Хорошо, ты все там посчитал. Что, золотить, нет, все, считай. Пошли. Не, куда невеста стоять? Так дешево не стоит. Як? Ребята. Шо? А так, так мы не знаем, какая невеста. Покажи невесту. Все, я свиню. Все, мы же не бачили, что я буду брать. Короче, пошли, женись. Все, что ты? Ну, что? Ну, давай, пятишку, пятишку, копейку. Что? Так ты невеста. Андрей, Андрей, ты помилился, мы не так подъездим. Конечно, мы же... Да не, вроде нет. Мы же им доказываем, что это не это подъездим. Что вам там? Может? Вы посчитали себе? Давай для начала. Для начала? Для начала. Ну что там для начала? 20 гривен. 20 гривен. А, за что? За что ты? Так цена не так мы же не бачили невесту. А потом вы пошли же заплатить. За невесту 20 гривен идет? Не, за нас, чтобы мы вас пропустили. А вы нам не надо. Ну, а невеста, тем более, не нужна. Что не? Дым, мире, пошли. Так, дешево, так вам дают гроши, а вы отказываете. Куда пошли? Там куда? Тихо. Давай, я стреляю. Я не стреляю. Нет, нормально, не забудь. Ой, более не больно. Все, все, где невеста? Где? Где невеста? Да, невеста. Деньги взяли, невеста не может. А вы 20% уже не понимаете, да? Не платите. Денежки. Что, что, что? Ребята, невеста. Скидайте уже. А что там? Ну вы, блядь. А дружки что давать? Что дружка хочет? Тихо, тихо. Без спины. Давай 2 миллиона. 2 миллиона? Хорош вам миллиона с головой хватит. Хорошо, хорошо. Давай 10 рублей керенским. И все? Да, держи. Вот за это и все, да. Деньги я взяла, пошли. Ну деньги же в руках, что ты мразь? Ты
жени, жени, где сюда? Невеста есть, иди сюда. Да уже расширялись, все заплатили. Все, все, мы невесты. А хлебеня вручать вам? Хлебеня. Это красавица. Не, не пожалею, что миллионы дали. Ты жалеститель. Да, я как красавица. Чіпляй боярину. Боярин? Дай, дай, дай. Вставайте. Мама спеціально тяжкий хліб заказала. Та ти вже можна поставити. На мене дивимося. Внимание, Віталік. Точно? Віталік, ану, ану, дивимося. І ось все, що йому потрібно причепити. Девочки все тут, мальчики тоже. Ты куда помчал? Ну что, цепляется, да? Нет. Все. Дай Тёмку. Веточку, подожди. Аня, там. Аня. А ми вас одноцовно поспілюємо. Довге, щасливе, сімейне життя. Та виходьте вже. Вашим браком. Бажаю вам щастя, здоров'я, любви, щоб вона вас ніколи не вгасала, щоб ви завжди сміялися і були такі радісні, як сьогодні. Кожний день, кожний час, щоб вам приносив тільки радість. Ми ваші батьки. Да, ми ваші батьки. Прилашаємо вас в обрядовий зал. Шановні батьки,
вашому житті, в житті ваших рідних та близьких святковий і радісний день. Ви вступаєте в шлюбний союз. Союз любові і радості. Я впевнена, що любов і злагода привела вас до шлюбного залу. Перед вами відкривається шлях, який ви пройдете разом, створюючи молоду, міцну сім'ю. Виконуючи свій високий обов'язок як представник держави, прошу вас, Андрію, відповісти, чи готові ви все життя бути вірним другом та чоловіком своїй нареченій? Чи по добрій волі наречена сьогодні вирішила стати на шлюбний рушник? Так, так. Засмутилась, зажурилась, одна й друга мати. Прийшла пора своїх діток з гнізда проважати. Одна мати свого сина, друга свою доньку. Прийміть же їх своє серце, як рідну дитину. За давнім народним звичаєм, матері, проважаючи своїх дітей, далеку дорогу, на щастя, на долю давали їм український рушник. Ось і сьогодні ваші матері приготували вам цей весільний рушник. Прошу матерів розстелити дітям весільний рушник. Ось стелися, рушниченьку, стелися, щоб на тобі дві долі зійшлися. А ви станьте молоді на рушник, поєднайте свою долю на весь світ. Прошу наречених стати на весільний рушник. Сьогодні дві долі стають на рушник, щоб стали дві долі одною навік. Нехай жаленеці з далеких країв приносять вам дочу, дарують синів, щоб вашому роду, од роду до роду, во віки віків не було переводу. Для весільного обряду ви придбали собі весільні ручки. Погляньте на них. У них немає ні початку, ні кінця, ні тріщинки. Нехай же такою нескінченною і чистою буде ваша доля, щоб навіть доживши до глибоких сивин, ви не розгубили цієї чистоти, свого кохання. А зараз прийміть обручки і обручіться ними. Щасливим був ваш шлюб. Живіть дружно, будьте щедрі на труд, на любов, на крики народжень. Від вас залежить все, від вашого вміння лагодити між собою і берегти собі любов. Тож ніколи не розгубіть її і завжди даруйте один одному тільки радісні і щасливі хвилини. Сердечно вітаю вас з одруженням, бажаю долі славної, життя прекрасного. Хай чесна і добросовісна праця принесе достаток вашому дому. І прийміть ваш перший сімейний документ – свідоцтво про одруження. Можете перевірити, чи там все правильно записано, гостям показати. Вам жити в милій дружбі. Благословенним хай буде ваш союз, а життя таким солодким, як цей мед, який ми зараз пригостите один одного, а ми побачимо, які ви будете щедрі в житті один для одного. Будь ласка. Андрій. Мені устав. Бачите, як турбується, що була майбутня мама майбутніх дітей здоровою. Вона тобі віддячить. Так, так, Андрію повненько, він же ж повинен бути здоровший, всю сім'ю на плечах держати. Все виграв на спіали.
треба казати. Молодець, Андрію, це перша свадьба така, що наречений просить ще. Медя, медя! Ну що, солодкий мед? Когось ти думаєш, що гірко молодим? Гірко молодим? Ну, Горка! Горка далеко не Горка! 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 Ого, присосалися, мабуть, коли тренувалися. Буде надо присосалися. А ми з вами, шановні гості, побажаємо, щоб ніколи ні капки гіркоти не попадало на їхнє сімейне життя. Ось і народилася в нас молода, дружна сім'я. А в кожній сім'ї, як знаємо, день починається з розпреділення обов'язків. Як же будуть розпреділятися обов'язки в сім'ї Гребіонкіних, ми побачимо, коли вони поділять цей весільний калач. Будь ласка. Андрій однією рукою, а Люді можна двома руками. Оленка, Олена, бери другою. Ваші друзі, рідні, знайомі, а серед них найдорожчі вам люди – це ваші батьки. Шановні батьки, хвала вам і шана за добру науку. Діждались весілля, діждетесь і внуків. 100 літ вам прожити. Знайте, що від вашого вміння, від вашого терпіння залежить і щаслива доля ваших дітей. Той же нехай невісточка стане вам дорогою донькою, а зять рідним сином. А зараз ви підійдете до своїх дітей, привітаєте їх з одруженням, благословите на щасливе сімейне життя. Будь ласка, батьки нареченої. Трошки далі, що вас там боле. Будь ласка, приїжджайте до своїх дітей, привітайте, благословіть на щасливе сімейне життя. Починається з хліба. Коли ви виходили з дому, на вас батьки сіли жито, щоб ви жили довго. Сіли пшеницю, щоб ви були щасливою, гарною парою. Сіли овес, щоб рід ваш бився овес. Ось і сьогодні. Це ясновидий каравай, символ вічності і кохання. Хай ясним сонечком засяє на вашому весільному столі. І хай завжди так буде весело і радісно у вашому житті. А зараз підійди до цього хліба усім нам святого.
чого доля привела вас на весільний рушник? Сьогодні, у день вашого весілля, його вам постелили ваші матері. Я ж бажаю, що день срібного весілля його вам постелили ваші дітки, а в день золотого весілля – ваші онуки. А зараз я вас тісненько пов'яжу цим вашим сімейним оберігом, бережіть цей рушник. І щоб ви так завжди, рука об руку, пройшли. Щоб на платі трошки подивіться. На мене подивіться. Подивіться на мене. Прийшли ви до мене в шлюбний цей зал нареченим та нареченою, а виходите з нього чоловіком та дружиною. Тож добрий вам путь на щасливе сімейне життя. І приходьте до нас до народження. Thank you.
не переходити до руки. Льолік, і так високе плаття подимай. Подимай, подимай. Так. Запрошуємо діти вас за стіл. Поверніться до мене, поверніться, я вас фотографірую. Внімання, дивимося. Дорогі друзі, проходьте, пожалуйста, в зал, не стесняйтесь. Родители, напутствие слова. Ну и просим вас всех на три консоли на подарок. Thank you.
Тетя Тамара, так ось з тої сторони, пожалуйста, бо я мені тут не видно. Что же ваше?
Живите весело и дружно. Имейте в жизни все, что нужно. Храня любви очаг святой. Желаем паре молодой дожить до свадьбы золотой. А чтоб мне скучно было жить, умейте счастьем дорожить. Честь! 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 А, так мало! А трёха мало! Андрюша и Алена и Андрюша, желаем в жизни все успеть и полный дом всего иметь, здоровье, бодрость сохранить и много-много лет прожить. За вас. Спасибо. Ольга. Ольга. Передачи невесты жениху. Невеста Аленушка. Изделие, изготовленное удовольствием знака качества. Дата выпуска 17 апреля 1984 года. Анкетные данные. Недостатков нет. Ссор не хочет. Рубить дрова не умеет. Болезни на данный момент не имеет. Развода не желает. Спортсменка, комсомолка, красавица. Предупреждение. Любить днем и ночью. Леет лишь ежедневно. К спорту не побежит. Состав комплексующих. Голова для носки, бегущие изделия из меха 5,4,1 штуки. Руки ласковые, нежные, 2 штуки. Туловище средней упитанности, рост 46, 1 штука. Ноги стройные, красивые. От коренных зубов 2 штуки. Прочие и в исправном состоянии. Условия эксплуатации. Обращение ласковое, нежное. Это для жениха. Для вывешивания золотых украшений. Чем больше, тем лучше. Для руководства волосами и хозяйственными делами. А также руководства мужа. Для регулярного, на кратковременного понимания мужа. Запрещается повышать на нее голос. Учти. Подвергать тяжелому труду черной работе. В случае нарушения условий эксплуатации возраста не подлежит и фирма заменит не происходит. Во время работы не заводить перед употреблением.
ходячестве и ненападении мужа, вступающими в брак. Муж ребенка Андрей, жена ребенка Алена, заключили брак 26 сентября 2004 года. В договоре пишется о том, что договариваются стороны, проведя предварительные переговоры и вступая в законный брак, подписанный настоящий договор берут на себя следующие обязанности. Первое. Развивать сотрудничество в приобретении жилья для молодоженных и других вещей домашнего обихода. Второе. Составить график посещения молодыми театров, монотеатров, ресторанов за счет родителей. Все, третье читает старшая дружка. Развивать сотрудничество по совместному воспитанию детей. Количество мальчиков и девочек определяет Госплан Украины. Обе стороны обязуются не начинать первыми агрессивных действий. Пятое. Не применять для нападения следующие виды оружия семейных войн. Утюг, скалку, посуду хрустальную, дружку эмалированную и прочие вещи весом более 1 кг. Шестое. Все вопросы с тещей и свекровью решать путем мирных переговоров. Договаривающиеся стороны обязуются для решения всех семейных вопросов использовать мудрую пословицу. Где любовь и совет, там горя нет. Запомнили? Где любовь и совет, там горя нет. Договор подписан. Со стороны мужа свидетель Виталик и со стороны жены свидетельница Татьяна. Примечание. Ого! Действительно, да, бриллиантовой свадьбы. Все, вам не отмазаться. Придется еще погулять долго. Горько! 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 Раз, два, три, четыре, пять, шесть, семь, восемь, с детскими, с десятками эпитетов любовь, чтобы
отказ с нашей стороны. Но родителей у вас много, что-то сильно тут аж. О. Значит, рождение земли – великое начало. И поднимая в честь события тост, хотим сказать, хоть сказано немало, пусть у вас в жизни будет просто. Вам предстоит не близкая дорога. Желаем вам счастливого пути. Цените жизнь, судите себя строго, ее прожить не поле перейти. Все может быть, и горечи, и беды, разлуки, ожидания в тоске, минуты счастья, радости, победы, заботы, мысли, да более виски. В союзе брачном берегите верность, друг другу доверяйте все сполна, и каждодневно проверяйте нежность, чтоб чашу жизни вам испить ее до дна. Бюджет в устройстве быта не терзайте, всему когда-то свой придет черед, советом старших вы не прибегайте. В нем опыт прошлый и шаги вперед. Союз ваш создан для любви и счастья. Желаю вам, чтобы из года в год вы радовали нас своим участием и пополнением ваш хороший род. Наш хороший род. Желаем счастья, желаем здоровья, счастья, света. Желание исполнения без слов. Пусть вечно в вашем доме торжествует надежда, вера и любовь. Спасибо, но...
У нас сегодня свадьба.